Обстріли Очаківської та Коцурубської громади. Російська армія б'є по населених пунктах артилерією. В Миколаєві попрощалися з 6 рятувальниками, які загинули в Херсонській області. Стріт-арт на місцях, де вибухали касетні снаряди. Художник Дмитро Слипуха робить малюнки на асфальті. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, 12 травня о 5:59 війська Російської Федерації артилерією обстріляли акваторію Очаківської громади. Поранених немає. Ввечері 11 травня о 18:35 з реактивної артилерії обстрілювали населені пункти Коцурубської громади. В одному з них пошкоджено 2 житлових будинки, поранених теж немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Мій чоловік дуже любив свою роботу, дуже. Він присвячував, не знаю, напевно, 98% свого життя своїй роботі. Він був керівником групи, і він дуже переживав за всіх своїх хлопців. Він жодного разу і завжди казав, що який би не був приказ, хто б його не надав, якщо він буде розуміти, що це буде вартувати чогось життя, він і це не зробить. В суботу я останній раз розмовляла в 12:20. Ми вийшли з дитиною з майстер-класу. Йому подзвонила, він сказав, що вони за містом, щоб я йому скинула фотографії, що ми там понамальовували. Він прийде в частину і набере. І більше не набрав. У нас залишилася маленька дитина 2,5 роки. Падає Аліна Ігорівна. Це він її назвав. Ми ще, коли тільки одружувалися, ми домовилися, що я називаю сина, а він називає доньку. Він назвав її Соловйова, а де Аліна Ігорівна. Він дуже її любив. І вона... Своєю благодаттю, людинолюбством, нехай упокоїть душі спочилих, всіх новоприставлених Ігоря, Андрія, Володимира, Олександра, Миколая, Романа, а нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Наші хлопці були справжніми героями, самовідданими, віддавались професії більш ніж на 100%. Це для нас дуже тяжка втрата. На жаль, забирають найкращих. Країна-агресор забрала наших хлопців під час виконання робіт з розмінування. Наші хлопці проводили заходи з розмінування території. І саме в цей час почався артилерійський обстріл, під час якого хлопці загинули. Це новий шафовий газорегулюючий пункт. Спеціалісти Миколаївгазу встановили його кілька тижнів тому. Зараз село заживлене. Шафовий пункт стоїть на місці вщент зруйнованого звичайного газорегулюючого пункту. Його залишки можна побачити і зараз. На території села встановлять 3 засувки. буде винесено декілька засувок, внаслідок чого селище буде поділене на 3 частини. Для чого це потрібно? Це значно спрощує ремонтні роботи у випадку якихось аварійних ситуацій. Ми можемо частково лише перекривати газопостачання виділених окремих вулиць, частини селища, не залишаючи при цьому всіх споживачів без газу. Тому станом на сьогодні заплановано виконати заміну декількох засувок на газопроводі низького тиску, що саме зараз і відбувається. Засувки врізатимуть в підземну частину газопроводу. Зварювальник Євген розповідає про технологічний бік таких робіт. Труба сотка. Сейчас изоляцию слесарь снимет. И будем примерять задвижку по размеру и вырезать кусок трубы. Вот. Вырежем, и будет дальше идти сварка, электросварка. Подогонка тоже занимает время. Все оно связано, все в кучу. Друг за дружкой держится. Тоже время подгонка, тоже сварка, время. Ну, земляные работы. Ізоляцію щищають лише на місцях майбутніх зварних з'єднань. Трубу потрібно відкопати, не пошкодивши її ківшем екскаватора. Тому основна підготовча робота – це праця лопатою. Труба товстостінна, засувка також важка, тому навіть на етапі підготовки застосовується важка техніка – кран стріловий. Пошкодження на мережах виявляють по-різному. Процедура така. Ви могли бачити шафові регулятори, які встановлені у нас на території області. В даних шафових регуляторах є лічильники газу і є манометри, які вказують тиск у мережі. У випадку, коли йде падіння тиску або його різке зростання використання газу, ми розуміємо, що на мережах є пошкодження. І коли проводяться гідравлічні випробування системи на цілісність, манометри також показують ці коливання тиску, і ми розуміємо, що на газопроводі в нас є проблема. Дистанційна технологія контролю за тиском газу в мережах дозволяє економити час співробітників та не наражати їх на небезпеку, говорить Ірина Крисанова. На Миколаївщині ще не всі дотичні до мереж території розміновані. Ірина розповідає, як це працює. Є програма диспетчерингу в регіональній газовій компанії, до складу якої входять ДТЕ «Миколаївгаз». Це наша унікальна розробка, яка використовується вперше в Україні. І так, у нас диспетчера в режимі реального часу, знаходячись на території акціонерного товариства, можуть бачити використання на усіх ГРС і шафових регуляторах. Тому ці коливання ми можемо бачити, відслідковувати дистанційно. Компанія подає списки на розмінування потрібної території до Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб отримати доступ для виконання ремонтних або регламентних робіт. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина. Ми зараз виміряємо пульс та рівень кисню у крові. 63, 64 пульс, 99 кисень – це дуже добре. Дарія працює старшою медсестрою у приймально-діагностичному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні. Каже, над вибором професії довго гадати не довелося. У мене ще бабуся була медичною сестрою, працювала масажистом у поліклініці. Мама медична, сестра операційна, працює он по диспансері. Сестра в мене зараз працює теж медичною сестрою, вчиться на лікаря. Тобто у нас це сімейна династія. Дарія говорить, працює з 2012 року. На момент початку повномасштабної війни була у відпустці. Поновила роботу в квітні 2022-го. Важко було включитися, страшно було, дуже було страшно, як під обстріли на роботу бігли. Ночували у підвалі. Була повітряна тривога, то всіх дітей спускалися, крапельниці ставили. Підключили дітей, тривога, відключаємо, спускаємося. 5 хвилин, все, відбій, піднялися, знову підключаємо, знову тривога. І так було, діти теж втомлювалися. Дарія каже, під час процедур використовує педагогічний підхід, розмовляє з дітьми. Який твій улюблений мультфільм? І починає розказувати. Там, як вдома хтось є, там кіт, собака, братики, сестрички, і починають розказувати. Згадує, попри те, що під час повітряних тривог перебували в підвалі, лікувальний процес не зупинявся. Капали дітей тут, вводили інсулін та всі інші маніпуляції, які були потрібні, тому що війна війною, а лікувальний процес ніхто не відміняв. Там до кожної дитини був свій підхід. Комусь малювання, комусь там тік-токи показували, якісь там відео, якісь свої там фотографії. Діти теж ділилися цим. Даша, она себя показала, в общем-то, несмотря на то, что она говорит, что несколько страшно было, но для меня она вела себя совершенно бесстрашно, вот, и ни одна дитина, значит, не показала, что она чего-то боится во время бомбежки, вот, то есть настолько детей развлекали. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Дмитро Слипуха малює на місці, пошкодженому російськими касетними снарядами. Коло обрамлене різними кольорами у вигляді спалаху і напис «Пам'ятаємо». 4-5 часов это на одну выходит. Если еще, опять же, на поверхности, допустим, на плитке, оно рисуется дольше, потому что там очень много этих изъянов, очень много. Но на асфальте оно быстрее, потому что он ровный. Розповідає, колориту роботам додають перехожі. Когда он первый сделал рисунок, то подошли люди, которые участвовали в боях, которые военные уже, и они сказали, что не хватает красного цвета. Тому що ізначально його не було. За тиждень створив 5 робіт, каже художник. Ескіз всюди однаковий. Жителі Миколаєва, з якими ми поспілкувалися, кажуть, підтримують починання Дмитра. Справа гарна, бо, власне, ті, хто приїжджає, вони, може, теж якби не будуть забувати про те, що місто пережило якийсь такий момент. Ну, робота красива, але, звісно, прильоти – це не дуже добре, дуже страшно. Сильно ми пережили тяжело це время, звісно, так що дуже-дуже. А переселенка з Херсона Тетяна вирішила долучитись до процесу. Приходила мимо, решила помочь так, как рисую, не более. Ну и просто оно интересно выглядит, что-то для людей сделать на память. Очільник управління охорони культури та культурної спадщини Юрій Любаров говорить, що подібні роботи прикрашають місто. Головне, щоб це було безпечно. Можу сказати, що це не є вандалізмом, тому що, по-перше, він нічого не псує. Він не псує ніяких малюнків, які є, ніяких інших знаків. Якщо казати про малюнки на тротуарах, то це безпечно. А на дорогах, там, де проїзна частина, можливо, це не слід робити, щоб не вводити в оману авто. Художник Дмитро каже, автор ідеї та спонсор витрат – місцевий підприємець Андрій Артамонов. Прогуливался по площади Победы и случайно встретил там свою старую знакомую. И вот она с удивлением рассматривала витрины, битые магазинов, рассматривала их, ходила. Я говорю, слушай, ты знаешь, что вообще здесь погибло большое количество людей? Она говорит, да нет, не знаю. И я понял, что есть смысл, есть даже не смысл, есть потребность эти места повыделять, вот таким-то образом подчеркнуть, для того, чтобы горожане, которые там вернулись, они понимали, что это такое, а те, которые были, те как бы и не забывали, хотя такое забыть, конечно, очень сложно. За словами Андрія Артамонова, в планах реалізувати щонайменше 20 малюнків в різних районах міста. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.